Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про ситуацію на фронті, гарячі точки України очима дніпрянина сьогодні говоритимо в ефірі. Гостем нашої студії є Богдан Пападін, військовий кореспондент телеканалу «Дніпро ТВ» та ютуб-каналу «Бутусо Плюс». Богдане, вітаю вас. Добрий день. Ви зовсім нещодавно, як я розумію, стали військовим кореспондентом. Розкажіть, як, що вас до цього спонукало і чим ви вирішили займатися, зокрема? Так, військовим кореспондентом я став в березні місяці минулого року, 22-го, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І що спонукало? Знаєте, тоді така була ситуація, що коли російські війська стояли під Києвом, була порушена робота ЗМІ в цілому, особливо національних, тому що багато наших колег з Києва, вони в той момент евакуювались в Західну Україну і розпочинали вже працювати відтуди. І ми, як місто, яке фактично опинилось, знаєте, в центрі російської агресії, тобто в нас була змога давати інформацію, тобто взяти оцю відповідальність, так, щоб простір інформаційний, він був насичений новинами з фронту. Так, інформаційний фронт теж був так, тоді важливий так. Дуже, і зараз він важливий. І ми прийняли рішення, що ми повинні виїжджати на передову і робити матеріал про російську агресію. І тоді перше місце, куди я поїхав, це був Харків, це Північна Салтівка, це 20 числа березня. Як зараз пам'ятаю, коли ми заїхали в Харків, до цього, до війни, я був безліч разів там в Харкові, і це таке, знаєте, квітуче місто, місто молоді, студентів. І коли ми туди заїхали, це був таке вже апокаліптичне місто без людей, згорівші автівки, знищені будівлі, постійні ці артилерійські канонади, люди в підвалах. І таке відчуття, що це вже не той Харків, який був до війни, це якийсь такий, знаєте, як паралельний світ був. І тоді вже я на власні очі побачив, що таке війна і що таке взагалі російська агресія. Наслідки її, так, звичайно. Місто фортиця Бахмут, ви щойно звідти повернулись. Розкажіть, будь ласка, що ви побачили на власні очі про ту ситуацію з нашими військовими, з нашими силами, з позиціями ворога? В місті Бахмут і в його околицях я взагалі їжджу з грудня місяця, тобто вже це четвертий місяць, так? І ситуація там постійно змінюється. Коли я приїхав у грудні, тоді ворог знаходився тільки на східних околицях міста, намагався перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут, проходив через села там Кліщеївка, Андріївка, Опитне. І тоді, знаєте, здавалося, що ось-ось і ворогу це вдасться. Але приїжджаючи кожного тижня протягом місяця, вже був січень місяць, Збройні сили України тримали оборону. І в січні місяці, на жаль, так відбулося, що нам довелось відійти з Соледару. І ворог скористався Соледаром як таким плацдармом для того, щоб обходити місто з півночі. Тобто треба розуміти, що росіяни, вони теж вчаться. Це вже не та армія, яка заходила в Україну на початку війни. Це вже не ті механізовані колони, які рухались і які при розгорнутій нашій артилерії і дронах в небі можемо було знищувати. Тоді вже почали з'являтися ПВК «Вагнер» на цій ділянці фронту. Тобто, взагалі,
чим відома ця ділянка фронту, Бахмутський напрямок, це ПВК «Вагнер», вагнерівці зеки, тобто які вже всі відомі, Євгеній Пригожин, який активно, можна так назвати, мобілізував так, зеків на цю війну. І ось ті штурмові загони, які там, тобто ось війна, вона, в принципі, можна її поділити до битви за Бахмут і після битви за Бахмут. Чому? Тому що до битви за Бахмут це були такі механізовані колони під підтримці піхоти. Битва за Бахмут вже набрала характер таких піхотних штурмових дій за підтримки артилерії. Тобто механізованих колон там вже не було, була якась підтримка танків, але вона незначна. І війна вже не була характеру ближнього стрілецького бою. От. І послідовно за рахунок ось цих штурмових груп, за рахунок великих втрат, коли ворог може кожну ділянку фронту насичувати цими штурмовими загонами, і їм не важливо, скільки людей загине, цих зеків. Так? Тобто результат там не вимірюється в кількості життів. І січень місяць ворог намагається обійти місто з півночі, він входить в східні околиці міста. І зараз ситуація така, що східна частина за Бахмутки, тобто річка Бахмутка, яка ділить місто на дві частини, вона вже контролюється ворогом, і ворог намагається тиснути з півночі, з півдня, і фактично в місто є тільки одна дорога життя, яка прострілюється, але, слава Богу, контролюється Збройними силами України. І я хочу зазначити, знаєте, що наш ворог в таких умовах не б'ється, як зараз б'ються наші воїни. Тобто, якщо ми згадаємо всі події, всі наші контрнаступи на Харківській, в Херсонській області, під Лиманом, де в той момент наші війська створювали схожі умови для ворога, ворог відступав. Але наші воїни, вони не відступають, вони тримають оборону, будинок за будинком, квартал за кварталом. І, звичайно, це героїчні люди. Знаю, що ви дуже хотіли розказати про інтерв'ю, яке ви взяли вперше. Саме перший ви взяли інтерв'ю, у вересні це було. Розкажіть. Так, ми перші, хто записав інтерв'ю відомого вагнерівця Євгенія Нужина, зек вагнерівець, якого після обміну стратили, ну, фактично жорстоко вбили кувалдою. Я думаю, що багато хто бачив це відео. І це був вересень місяць. Як зараз пам'ятаю, ми тоді спустились в підвал до Нужина, почали з ним розмовляти. Знаєте, і взагалі, я так коли з ним спілкувався, мене склалось таке відчуття, що Нужин, він не в полоні, знаєте, таке відчуття, що він був, реально, він був людина-шахматист. Він намагався продумувати кроки наперед. Так. І взагалі цього, його історія, як він потрапив в полон, там досить таки багато пробілів, які, знаєте, викликають багато сумнівів. От. І там була така історія, що коли Нужина взяли далі до головного управління розвідки, в нього були два моменти. Перший – або робити з нього такого антипутініста, тому що він заявляв, що він хоче воювати у Легіоні Свободи. Так? Це така за Росію в Україні, але проти режиму Путіна. Okay. От. А другий момент – це був все-таки відправити його на обмін і повернути наших хлопців. Ось. Ну і тут вже, знаєте, можна говорити, не констатуючи факти, а просто робити якісь, здогадуватися, як це все було.
Взагалі, хтось каже, що Нужен просто не прийшов поліграф, і він збрехав, тому що далі взагалі журналісти знайшли в соцмережах ВКонтакті його сторінку, де, незважаючи на те, що він сидів на зоні, в нього був доступ до соцмережі, де він активно публікував дописи з підтримкою так званої спеціальної воєнної операції. Так. От. Його дуже все заплутано і дуже багато так потайних якихось кроків було, які, про які ще треба досліджувати і дізнаватися. Так, я ж кажу, Нужен – це шахматист. Тобто ми повинні розуміти, що зеки, там можуть зустрітися такі, знаєте, доволі маргінальні особистості, а є там кандидати наук. Тобто так. І Нужен – це реальний шахматист, який хотів, він хотів вижити. Він намагався прорахувати все наперед. Але, як бачите, я думаю, що в гурт там шахматісти більш так. високого рівня. Так. От, і Нужена обміняли. Про це зараз вже можна говорити. Повернули 24 наших військовополонених, наших героїв. І потім відбулось те, що все бачили на відео. Жорстоке вбивство кувалдою. Я, до речі, розмовляв з дружиною Нужена, я розмовляв з сином Нужена. Ну, під час того, ще як він знаходився в полоні, коли вийшло інтерв'ю, вони побачили це інтерв'ю і вийшли на редакторів. Ми сконтактувалися, і я спілкувався з його сином Олексієм, який живе в Самарі. І ми взагалі хотіли зробити максимальний розголос цієї історії, щоб, тому що те, що він знаходився на території України і приймав участь у бойових діях, ну, це ж навіть в рамках війни це незаконно. Так. Тобто я кажу, будь ласка, поїдьте в колонію, дізнайтесь, як вони вам, що вони вам скажуть, де знаходиться ваш батько. І як це на паперах взагалі виглядає? Нехай вам дадуть там офіційну інформацію на папері, що де він знаходиться. Або він в колонії, або він на війні в Україні, розумієте? А він мені задає питання, от я смотрів відео, а що, отець в підвалі? Знаєте, мене просто, я йому кажу, ви розумієте, що там не тільки ваш батько в підвалі, там, де він знаходиться. Так. Там і діти, і жінки, і мирне населення, яке страдає від постійних артобстрілів. Але, звичайно, коли ти живеш в Самарі, тебе своє сприйняття світу, своє сприйняття реальності. Так. А дружина, з дружиною я теж спілкувався, і вона мені відповіла таку історію, що будь ласка, нас не турбуйте, в мене є донька, і мені необхідно думати, як її виростити. Тобто зовсім абстрагувалася від цієї ситуації. Звичайно. Так. Нам ще відомо, що ви були одним із перших, хто... Та ні, взагалі першим, хто в Чорнобаївці побували, так? І відзняли відеорепортаж звідти. Так, легендарна Чорнобаївка, де була знищена 20-та мотострілецька дивізія в повному керуючому складі. Це легендарне місце, про яке ми всі чули. І Чорнобаївка стала таким, знаєте, символом. Символом, напевно, незламності, особливо Херсонщини, яка чекала звільнення, вона чекала українських воїнів. І взагалі, от коли я потрапив, Чорнобаївка там буквально це 10-15 кілометрів від Херсону. І коли ми потрапили в Херсон, це, знаєте, дійсно така була атмосфера, свята, таке відчуття, що це був День Незалежності. Так, вони як перемогу вже святкували, так, це. Скрізь українські прапори. Кожен підходив до українських воїнів і прохав розписатись, дати автограф на українському прапорі, написати свій і подякувати так, нашим захисникам. Так. Позивний, там, бригада, батальйон або підрозділ. І це було дійсно свято. Чорнобаївка, взагалі, якщо так дивитись,
вона регулярно обстрілювалася хаймерсами, і росіяни показово, щоб облаштовувати свої укріплення бліндажі, вони навіть знімали всі бетонні плити, які йдуть між злітно-посадковою смугою, і накривали їм свої позиції. Тобто вони вже заривались в землю якомога глибше. Богдане, де вам ще, на яких територіях, гарячих точках вдалося побувати? Що, можливо, вас шокувало, здивувало, до чого ви морально, психологічно не були готові? Знаєте, був такий показовий випадок. Бахмут, січень місяць, як я зараз пам'ятаю, це було 20 січня, центр міста, і розпочався мінометний обстріл. І нам терміново треба було сховатись, і ми забіжали в підвал. І там були місцеві. І один з місцевих, чоловік, такий років за 50, він почав нас просто виганяти з підвалу. Яка причина на це була? Причина того, що це українські війська обстрілюють місто, розумієте? І що ми наражаємо їх на небезпеку. Тобто пропаганда рашистів спрацювала? Так, пропаганда рашистів. І ось це, напевно, мене більш всього шокує. Знаєте, коли людина, яка вона вже перебуває в цих подіях, і все одно чомусь вона робить висновок, що це хтось інший, так? Це не ворог, це не росіяни. І я розумію, знаєте, просто наші військові – це такі чудові люди, і вони все одно цього чоловіка вони сприймають як українця, знаєте, який помиляється. І я розумію, що якщо подібна ситуація відбулася би, де знаходяться росіяни в окупованій території, вони б до цієї людини так би не відносились, так? Вони просто вони б не розбиралися. Вони б не розбиралися, звичайно. Тому ось це, напевно, одна з таких ситуацій, яка найбільш шокувала. З приводу того, де я був, та на всіх, напевно, направленнях після звільнення тоді Сумщини, зняття блокади Чернігова, потім Київщина, де окуповані міста та села, Харківщина. До речі, досить такий показовий момент вразив у мене, знаєте, що коли я потрапив на північ Харківщини, там війна зовсім по-іншому проходила. Розумієте, коли ось ці бронегрупи, механізовані колони росіян, вони заходили на Харківщину, треба розуміти, що там, в принципі, кілометрів 40-50, вони, в принципі, пройшли так без якихось там зусиль до Ізюму, тобто якісь такі фактичні зіткнення вони вже відбувалися під Ізюмом. І ось ці люди, які потрапили в окупацію, вони там пробули півроку, для них все змінилось там за фактично за 24 години. Вони були 23 лютого в Україні, а 24 лютого ввечері вони вже були в окупації. І для них окупація проходила взагалі по-іншому. Тобто там нема таких наслідків руйнувань. Так? Там, коли ти їдеш, ти не бачиш зруйнованих там шкіл, сел. Але це не означає, що люди цього не пережили. Вони пережили це ментально, вони пережили це духовно. І багато, на жаль, хто пережив це фізично. Богдане, нещодавно заступниця міністра оборони України Ганна Маляр рекомендувала ЗМІ не обговорювати в публічному просторі та не публікувати інформацію з приводу контрнаступу українського війська. Як ви вважаєте, підтримуєте цю позицію, не підтримуєте? Чи, можливо, це буде як провокація на суспільство, що ми замовчуємо про наші дії і небачення цієї ситуації? Дивіться, взагалі, моя думка, що зараз в інформаційному просторі, в інтернеті, є досить багато умовно експертів в лапках, так, які будують якісь свої прогнози. І треба розуміти,
що люди не відфільтровують інформацію. Вони побачили якогось експерта, побачили якісь. Я досить часто в Фейсбуці натрапляю там на картинки, де стрілочками показано, як буде звільнена там Запорізька область окупована. І людина, яка це бачить, вона вже, можливо, будує якісь свої думки, свої якісь алгоритми. Тобто це дійсно може заважати по нашій наближенню нашої перемоги та треба довіряти, по-перше, офіційні джерела, які є, Генштаб і люди, які компетентні в цих питаннях. І тоді інформаційна гігієна – це дуже доречна річ, розумієте? Ви багато також спілкуєтесь з військовими. Які в них зараз настрої, які в них налаштування? Гарне питання, досить часто його запитують. Звичайно, налаштування – це на бій і на те, щоб дати відсіч ворогу. Тому що треба розуміти, що досить багато, у нас військо досить багато вмотивованих людей з окупованих територій. І ось ця мотивація, вона додаткова. Розумієте, коли мені людина говорить, я з Сєвєродонецька, і в мене там похований батько, а я просто не можу поїхати до нього на могилу. І коли чуєш ці історії, то всередині, чесно кажучи, все просто перевертається. От уявіть, у людини мотивація перемогти ворога, щоб потрапити на могилу батька. На жаль, таких мотивацій ще дуже багато, і про які б дуже хотілося ще багато говорити, але час ефіру вже сплив. Ми вам дуже дякуємо за вашу розгорнуту відповідь, за те, що ви підтримуєте наших військових, ви є як нашим рубежем, так, між ними і нами, і передаєте їм також нашу підтримку. Дякую вам велике. Дякую. Нагадую, сьогодні ми говорили про ситуацію на фронті, про гарячі точки очима дніпрянина. Гостем нашої студії був Богдан Пападін, військовий кореспондент телеканалу «Дніпро-ТВ» та ютуб-каналу «Бутусов+.» З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».